Закінчення нашого зібрання, читає місце Божого Слова, всім нам знайоме, яке записано в 4 розділі книги Прич, 23 віршом: Больше всього хранімого, храні серце Твоє, тому що із нього істочник життя». Я зауважив нашому зібранні, що кожен брат говорящий, який говорив в цьому, за кафедрі в, цей, в цьому вечірньому служінні, Кожний говорив про серце. Говорили, щоб зберегти своє серце, як хранити своє серце. Христос сказав, що я є, прийдіть до мене, бо я є кроткий смиряним серцем і навчиться від мене. Хоронити своє серце. Ви знаєте, з здавнину... давнини люди е... ну, навчилися і старалися хоронити оберігати своє серце. Я маю на увазі фізичне серце. Історія розказує тоді, коли. Не було ще вогнепальної цієї зброї, коли рукопашно йшли, носили кольчуги, люди, потім щити носили, захищаючи грудну клітку е і так далі. Значить, зберігали себе, як, як можна. Сьогодні ми знаємо, що е бронежилети вже сучасні, друге теж е зберігаючи своє фізичне серце. Е я не про це хочу сказати, я хочу сказати про духовне серце. Але е Сердечні хвороби займають перше місце в світі. Смертність сердечного сусудих хвороб стоїть на першому місці, онкозахворювання на другому. Але я не хочу говорити про наше фізичне серце, маючи на увазі те, що я прочитав: більше всього охранімо, охрані серце своє, Твоє. Ісус Христос по особливому звертав увагу, увагу на серце. Людини. Він говорив, ісходяще із уст і серце Приближаються Приближається комні люди устами своїми, а серце їх далеко відстоїть від мене. Мова йде про духовне серце, це наші думки, про що ми думаємо. Це те місце нашого спілкування з Господом. Переді мною брат говорив про зупинку. Значить, зупинка дається для того, щоб людина переосмислила. Своє життя. І зараз ми маємо таку можливість. Зараз зупинка. Праці нема, зупинилися всім вдома. І стоїть сьогодні нам переглянути наше положення. Колись, я пам'ятаю, співали Псалом, Когда молитву я творю, і з Богом в серце говорю. З Богом говорю в серце, це написано, Прище, що я сказав. Сам собою, мати розговор. Беседою, серце моїм написано, і спитую. Господь іспитує, і ми маємо можливість випробувати наше серце. Больше всього хранімо храни серце Твоє, і з Нього істочник житті. Це велика істина. Чим наповнено наше серце? Що виходить з нашого серця через наші уста, такі ми є перед Господом. І навіть перед оточуючими нами людей. Ви знаєте, коли сьогодні ця інфекція чи вірус розповсюдився, люди ходять в масках, я думаю, кого вони оберігають, інших чи себе? Я і по сьогоднішній день не можу уточнити. Хворі оберігають, ну, люди оберігають, щоб не захворіти. Ось. І щоб іншим не дати спадщину там, від теї хвороби, і так далі все. Я хотів би сказати, що на сьогоднішній день стоїть берегти своє серце. Є той час зараз нам, щоб звернути увагу, щоб ем, допомогти в цих переживаннях. Дуже людей багато сьогодні з пораненим серцем. І поранити духовне наше серце. Можна дуже легко. Сьогодні сказано, що вшановують матір свою. Хіба цей день тільки визначений? Скільки укорів, скільки е, слів таких, зневага і так далі виходять, чим раниться серце. Ви знаєте, коли є рана, вона заживає, але шрами, але рубці, вони остаються. Від слова людина може посивіти, може втратити зір, навіть може, Померти. Якщо якась трагічна новина приходить, і люди приходять сповістити когось, це торкається їх, то думають, як то сказати. Є спеціальні служби, приходять, сяде людина, відволік чуть її щось інше заговорить, дадуть води, можливо, якусь медицину. І тоді помаленьку починають говорити про те, що стався аксидент, от, сталося щось в житті, щоби. Як можна облегчити внутрішні страдання, навіть фізичного нашого серця? Наскільки важливе наше духовне серце яке перед Господом, щоб не радити, написано, слово, звітільне слово, От, слово, е є сьогодні таке слово, як депресія, якого ми раніше е ну, не чули, навіть, не говорили про це, про стрес і так далі. Оці всі переживання вони діють на, духов, на серце фізичне. Наскільки важливе духовне серце. Хранити духовне серце те, що переді мною було сказано, а, наш акцент звернення на сім'ю нашу. Де є мир, де згода. Ми сваємо Псалом один, що де згода в сімействі, там мир, тишина. Там насправді щасливі люди, там Господь прибуває, там Він їх благословляє, коли є мир, коли є злагода, а коли вражда, а коли ссори є, а коли завість, і в Писанні написано, якщо ви маєте… Горкую завість і свардів, щоб не були істрібляни друг другом, коли йдуть у Врем'я лікувати сьогодні. Коли серце є чисте, Боже слово каже, блаженне, чистеє серце є узряд Бога. Чисте серце це серце, яке нас не докоряє. Якщо чисте серце, ми маємо дрізновиння в молитві до Господа. А якщо осуждає, то тим паче Бог. Серце чисто є мне, Боже, і дух правий обнови нові внутрі мене. Ми можемо говорити з нашим серцем. Написано, сказав Безумість, серце своє. Нет Бога, Він говорив. Ну Христиєн говорить, істину написано в серце своєму, істину утверждає, говорить. Одне положення написано, не смотри на віно, як воно там рівняється, і скриться, випіш із серце твоє заговорить розвратне, воно говорить, воно говорить. Написано, бродять помисли в серце, язик розказує по землі. Наскільки важне положення наше перед Господом, яке наше серце є, тобто які наші думки. Написано, ісходяще із ус, із серця ісходять, ібо серце ісходить, і серце і сходить злеє помисли. І перелічуються важкі гріхи. Навіть Ісус Христос сказав, хто посмотрить на жінку з вожділенням, вже прелюбодействував, уже совершав. Хоча явного гріха не було, але в серці людина може грішити, може слагати. Тому дуже важливо сьогодні для нас, щоб в серці не було вражда. Завість, вона губить саму людину. Вона наносить іншій людині велику шкоду і рани. Де завість і сварливість? А де сварливость? Написано, що в причті краще жить в углу на кровлі, ніж сварливою жіною в пространному домі. Там немає життя, там немає миру, там немає спокою в серці, і може при бідності, при недостатку, може блюдо зельє, але мир, мир в сім'ї, мир в серці, блаженство там, є молитва. До Господа. Сьогодні багато хвалять один одного похороне служіння. Я пам'ятаю, я був на одному похороні, і один із гостей на кладовищі в своїй проповіді сказав: Як почув, як хвалили по смерті, він каже, як би, хоч якусь частину так хвалили при житті, каже, може, б ця людина іще трохи прожила. От. Можна лікувати, можна. Допомогти, можна, можна облегчити якісь страждання, розділити біль, посовітувати, помолитися. Можна. Можна дуже просто попросити вибачення. Це є найкращі ліки. Хтось сказав цього світу, ніщо так дорого не ціниться і так дешево не коштує, як вішливість, як зняти всякого образу це дуже легко. Є серце жорстоке. Написано, є серце серце, приходить. Господь бачив тих людей з окаміненим серцем. Але є серце, коли воно уміляється. Написано, вони умілились серцем, підійшли до апостолів. Що нам ділять, мої браті? Умільони. сокрушене серце, Господь з таким серцем прибуває. Господь прибуває з смиренним, умильоним серцем. І це є дуже важно. Хай би Господь поміг нам. Берегти серце, берегти свій стан перед Господом. Як серце не осуждає, дірзнов'єнє є. Як серце не осуждає, піднімаєм очі до неба, а як серце осуждає, очі опускаються донизу. І молитва восходить до неба, коли є дерзнов'єнє. І сьогодні ми можемо це зробити. Є добрий час у цій зупинці прийти в себе. Можливо, прийти, як блудний син, він не з кимсь говорив. Він сказав сам собою, бесідував, говорив, згадав, і сказав, кому? Сам собі сказав, встану, піду до мого батька. Беседую з серцем і спитую, ми маємо право досліджувати своє серце, дивитись на своє положення перед Господом, щоб мати дірзнов'яння, якщо осуждає серце, є можливість вирівняти, якщо перед ближнім піти, якщо перед Господом стати на коліна плакати, якщо тайні, які до гріхи душу мусять совершити ісповідь, щоб серце було чисте. Ми живемо в час, той, коли людина загружена. І з нутрі знаружжі різними обстоятельствами і всякою інформацією, яка настільки потрібна для людей, перезавантажені люди. І добре, коли є зупинка, ми можемо прийти в себе прийти в себе. Навіть жорстокий суддя, до якого приходила бідва на вдова з проханням. Але як вона не докучала, то він сказав сам собі. Ми можемо говорити самому собі бою, ми можемо ставити собі якісь умови. Написано: так не напрасно ли я очищав серце моє і омивав в невинності руки мої? А що це означає? А це обійти своє життя. А це перегляньте своє відношення перед Господом, перед ближнім, і що можна, час є поправити і зробити. Ми йдемо до молитви, час закінчувати наше зібрання, я прочитаю псалом, і ми з тими з такими словами, молитви не перед Господом. 138 Псалом, 7 відомий, нам 23 й вірш. Іспитай мене, Боже, і узнай серце моє. Іспитай мене. І узнай помишлення мої 24-й вірш. І зрі не на опасному я путі, і направ мене на путь вічний. Зупинка переглянутись, можливо, піти в іншому напрямку зовсім, зупинитися, покаяння це і є повернення в протилежний напрямок, від тми до світла, від власті сатани до Бога, від зла до добра, від ненависті до любові. Обратитися до Господа, це смиритися перед Господом. Це серце має розжалуватися, умилитися, і саме на смиренне, сокрушене серце Господь призирає. І ми знаємо наше положення. Ніхто не знає, що в чоловіке, крім духа чоловічного, живущого в ньому. Господь створить так людину на подобу свою. Ми можемо обійти своє життя, переглянути і час виправити по правді. І спитай мене, Боже, скажемо молитви. І спитай мене, Боже, узнай серце моє, може би, ми не знаємо. Мож Боже каже, отайних очистці. От умишлених одержи раба Твоєго, щоб не возобладали мною. Я буду чист от великого розвращення тоді. Стоїть в молитві прийти з такими словами перед Господом і спитай Господь, узнай зрі, помишлення мої узнай, на які я путі, і направ мене на путь вічний. Я запрошую всіх, схилим наші коліна і в молитві прийдем до Господа. Амінь.